Children Кіно Фест у 2013-му започаткувала компанія «Артхаус Трафік» за підтримки ЮНІСЕФ, Українського культурного фонду, Держкіно України і посольств країн-учасниць. Шостий фестиваль – 7 картин у конкурсі – Данія, Франція, Британія, Швеція, Естонія, Норвегія та Україна. Основна журі цього кінофестивалю – це діти. Це ті, для кого зняті фільми і мультфільми. Тому в них почесна місія, вони при вході до кінозалу отримують бюлетені і по виходу вони голосують за фільм. Цікава доля британсько-ірландської стрічки «Зоопарк». Режисер Колін Макайвор зняв її у 2017-му. Світова прем'єра відбулась у червні 2018-го. В український прокат картина вийде 11 липня цього року. Менший з тим, «Зоопарк» став фільмом-відкриттям Children Кіно Фесту. Перший, напевно, раз за 6 років діти самі встали і почали аплодувати після фільму. Це просто були мурахи по шкірі, правда. Вони кричали, вони свистіли і вони аплодували цьому фільму. Це прекрасно. Але перемога дісталася українському мультфільму «Викрадена принцеса» фентезі-студії «Анімаград». Лицар Руслан до ваших послуг. Кому начистити забрало? У конкурсі короткометражок від режисерів дітей журі на перше місце поставило роботу 11-річного Ярослава Багно із студії «Березіль» міста Кременчук. Картина під назвою «Ти чуєш?» У притулку для собак хлопець вибирає тваринку для свого брата з інвалідністю. А ти бачиш, що у собачки нету лапки? Зачем вона тебе така нужна? Послушай, давай посмотрим правде в глаза. С ней же даже на улицу будет стыдно выйти. Не говоря уже о том, как будет тебе с ней непросто. Я все-таки хочу взять эту собаку. Безкоштовні кінопокази у 20 містах України за попередніми підрахунками відвідали близько 50 тисяч дітей. Для малозабезпечених родин фестиваль – просто подарунок. Сашко таким чином вперше за свої 7,5 років потрапив у кінотеатр. На кожен показ приїжджав із Синельникова з мамою. Побачили запрошення на вашому телеканалі. І дорого, і часу немає. А це ми почули, що це можна відвідати безкоштовно. І вперше Сашко побував в кіно, відвідавши цей кінофестиваль. Ну, Сашкові більше мультфільми сподобалося, мені кіно. У фінальний день фестивалю традиція показувати стрічку-переможницю минулого року. На сторожову заставу 9 червня багато хто прийшов удруге. Ольга Володимирова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.